Вітаю вас! В ефірі Першого Придністровського українська редакція з програмою «Вчасно». В студії Владислава Вдовіченко. Дивіться просто зараз. Свята без ексцесів. В новорічні дні екстрені служби міста працювали в звичайному режимі. Новий техогляд, нові розцінки. Податок з фізичних осіб на транспортні засоби скасовано. Суму за техогляд зменшено. Подарунок на Різдво. Вчора відбулося гасіння другої за рахунком серії різдвяних марок. Свята майже без надзвичайних ситуацій. Лікарі, пожежники та міліціонери працювали останній тиждень в звичайному режимі. Що трапилося в республіці за останні 7 днів – в наступному сюжеті. Новий рік без снігу і ожеледиці – справжній подарунок, жартують травматологи. За 7 святкових днів до травмпункту Республіканської клінічної лікарні звернулося 185 придністровців. Найбільш часті травми – переломи, побутові рани і розтягнення. Близько 25 звернень на добу – це звичайна кількість, кажуть лікарі. Ніякого завалу в роботі не було. У порівнянні з минулим роком, коли у ці святкові дні був снігопад, звернень на добу було в 1,5-2 рази більше. Тобто цього року у нас свята пройшли без ексцесів. Пожежникам тривалі вихідні теж не завдали багато роботи. Вогнеборці завжди ґрунтовно готуються до новорічних свят. Фєєрверки, ракети і петарди – річ небезпечна, кажуть пожежники. Цього ж року святкові дні пройшли відносно спокійно. На всю республіку 10 пожеж. Приблизно стільки ж, як у звичайний робочий день. Усі загоряння побутові, незначні. Найбільше із великим збитком пожежа на Достоєвського 60. Господар відзначав Новий рік, запустив ракету, не проконтролював. Салют потрапив на мансардний поверх, в результаті чого згорів будинок. Декілька кімнат все ж вдалося врятувати. Оперативно реагували на події і співробітники Міністерства внутрішніх справ. За новорічні свята на території республіки було зареєстровано 2 випадки незаконного переміщення наркотиків і зброї. Завдяки профілактичним заходам за 7 днів в Придністров'ї не було жодного грабежу, розбійного нападу та зґвалтування. З резонансних злочинів слід відзначити убивство на побутовому ґрунті, вчинене раніше судимими особами в селі Гіска. Це зона відповідальності бендерської міліції. А також умисне заподіяння шкоди здоров'ю, вчинене 31 грудня в місті Бендери. За обома цими тяжкими злочинами особи, котрі їх здійснили, затримані. Ведуться слідчі дії. За період новорічних свят в республіці сталося 5 дорожньо-транспортних пригод. Співробітниками міліції та дорожньо-патрульної служби затримано 48 водіїв, що керували автомобілем у нетверезому вигляді. Це вдвічі більше, ніж у несвятковий день, говорять співробітники Міністерства внутрішніх справ. Керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння карається позбавленням водійських прав терміном до 2 років. Державтоінспекція інформує, сьогодні стартує процедура техогляду 2014. Завершиться вона 31 грудня нинішнього року. При проходженні технічного огляду автомобіля або мотоцикла податок з фізичних осіб на транспортні засоби скасований. Однак, згідно з розпорядженням Міністерства фінансів Придністров'я, оплата процедури техогляду за минулий рік обов'язкова для всіх, хто не пройшов його в призначені терміни. У будь-якому випадку відповідні податки за всі пропущені роки будуть сплачені, і ДАІ уповноважене вести нагляд за цією процедурою. Власники транспортних засобів, які не встигли пройти техогляд торік, можуть це зробити зараз. Правда, доведеться заплатити штраф у розмірі від 43 рублів 50 копійок до 145 рублів. Автовласники, які вчасно пройшли технічний огляд, в новому 2014-му за нього будуть платити набагато менше. Згідно із законом про дорожні фонди, з січня 2014-го скасовується сплата податку з фізичних осіб. Можу відразу сказати, що сума за техогляд на легковий автомобіль становитиме 170 рублів, вантажний – 215, автобус – 225. Точна цифра буде відома відразу після новорічних свят. І
Привіт до темноворічних! Вчора всі православні та греко-католики відзначили одне з найбільших свят – Різдво Христове. Однак святки триватимуть ще 12 днів, аж до Водохреща, коли церква згадує народження та хрещення Ісуса. Напередодні урочисті богослужіння пройшли майже в усіх храмах республіки. Різдвяні дзвони лунали і для віруючих Кам'янського району. Рождество Твоє, Христе Боже наш, Мосія міра і світ разума. Вже третій рік поспіль Юрій Пензаро зустрічає Різдво Христове в храмі Архангела Михаїла села Христова, як соліст церковного хору. Співати на криласі він почав ще дитиною. Зараз Юрій готується стати священнослужителем. Каже, спів у хорі – хороша практика. Для кожного православного християнина ця ніч. Для кожного православного християнина ця ніч особлива. Сам Господь прийняв людську подобу, народився як маленька дитина. Це настільки все дивно, і ті, хто дійсно це розуміє, по-іншому не можуть провести цю ніч, окрім як у храмі. Історія церкви села Христова налічує близько 3 століть. У минулому будівля двічі руйнувалася. Тут зберігалися добрива і отрутохімікати. Відродження храму почалося в 1991 році після приходу нинішнього настоятеля – протоієрея Валерія Галайди. Щорічно оновлюється церковне начиння. Позаминулого року розпочато будівництво куполі. Тоді ж була побудована нова 37-метрова дзвіниця. І сьогодні 10 дзвонів сповіщають про святкування Різдва Христового. За прошедший рік повністю купола, кришу, хрести. За минулий рік повністю купола, дах, хрести, все перероблено по-новому. У нас був тільки двохкупольний, а зараз 5-купольний храм. Закінчили всередині і зовні дзвіницю. Майже закінчили будівництво на купальні і з великою радістю входимо в Різдво Христове. Хрустівська церква – одна з найбільш відвідуваних у районі. Традиційно сюди з'їжджаються паломники з різних міст Придністров'я, а також Росії, України, Молдови. Побувавши тут хоча б раз, люди прагнуть повернутися знову, як у рідну сім'ю. Максим Вахненко сюди приїхав з Києва. Лично для мене Рождество. Особисто для мене Різдво – одночасно і домашнє свято, але минулого року хотів зустріти його тут, в Хрустовій. Місце особливе. Хто приїжджає сюди, він отримує найголовніше духовне зміцнення – милості, щедроти Господні, вони нескінченні. Нічна святкова літургія пройшла в 4 з 11 діючих у районі православних церквах і молитовних будинках. Не кожен храм має постійного настоятеля, але це не означає, що віруючі були позбавлені можливості помолитися в ці святкові дні, кажуть священнослужителі. Різдвяні богослужіння проходитимуть ще й завтра. Подарунки для філателістів. Марка Придністров'я через 14 років випустила другу за рахунком серію різдвяних марок. Напередодні з благословення та за участю архієпіскопа Тераспільської Добосарського Сави відбулося їх урочисте гасіння. На серії представлені відомі роботи. По-перше, це найвідоміша російська ікона, присвячена Різдву. Це Андрій Рубльов, Різдво Христове. І також картина колишнього віце-президента Академії мистецтв Санкт-Петербургу Григорія Гагаріна. Сьогодні передусім свято. І ось виходить серія таких марок, що відповідає велінням сьогоднішнього дня і духу часу. Перша різдвяна серія вийшла у світ ще в 2000 році. Новий випуск склали всього 2 марки. І, як стверджують самі філателісти, ці поштові знаки стали відмінним подарунком на Різдво. Після урочистої частини архієпіскоп Тераспільський і Добосарський з добрими побажаннями всім бажаючим підписав різдвяні конверти. Атмосфера різдвяних свят вчора відчувалася повсюдно. У Рибниці на честь релігійного свята юні плавці взяли участь у змаганнях з плавання «Різдвяні старти». У турнірі, який традиційно відкриває змагальну програму нового року, брали участь понад 50 учасників. Вболівала за переможців і наша знімальна група. Юна спортсменка Ліра почуває себе в басейні, як риба у воді. Плаванням дівчинка займається вже 2-й рік і вміє плавати різними стилями. Ці змагання для неї не перші, але вона ставиться до них серйозно, оскільки це чергова сходинка до досягнення головної мети. Я б хотіла стати чемпіонкою по плаванню. Я цього доб'юсь і це в мене все вийде. А для 9-річного Сашка ці старти були першими змаганнями. Хлопчик займається в басейні всього рік, але в цьому запливі був першим. Мені подобається займатися на тренуваннях, нас вчать всяким рухам. Плавання допомагає здоров'ю, щоб не хворіти.
У дитячо-юнацькій школі номер 1 цим водним видом спорту займається більше 150 плавців. Але в сьогоднішніх водних баталіях брали участь тільки початківці. У програму змагань входили запливи на дистанцію 50 метрів різними стилями плавання. Головна мета таких стартів – аби діти відчули дух змагання. Щоб діти отримали перший свій спортивний інтерес. Це їх перші змагання, щоб вони відчули, що таке конкуренція, плисти на доріжках, бути першими. І, звичайно, щоб вони готувалися до того, що не за горами їх чекають чергові старти. По закінченню різдвяних стартів всі юні плавці отримали свої перші нагороди та солодкі призи. А в Дубосарах відбувся турнір з карате, присвячений пам'яті загиблих спортсменів Влада і Олени Миронових, а також Дмитра Гужви. Ще 2 роки тому вони боролися за звання кращих, однак їх життя трагічно обірвалося. А вихованці школи карате вирішили своїми перемогами щороку увічнювати пам'ять друзів. І це вже у нас традиція. Це у нас вже традиційні змагання. Ми минулого року провели турнір. Є переможці. У 2013 році у нас 5 чемпіонів республіки серед дівчат і хлопців. Карате як вид спорту почав розвиватися в Дубосарах 10 років тому. За цей час школа виховала не один десяток переможців і призерів чемпіонатів різних рівнів, у тому числі і Європи. Сьогодні в секції карате займається 500 юних добосарців, які мають різні пояси. В 2014 році вони сподіваються поборотися на міжнародних спортивних аренах. Тяжкий бій. Важкий бій був, тому що ми займалися протягом багатьох років разом. І ми знаємо техніку один одного, і важко було заробити очки. Я радий, що одержав перемогу. Планую дорости до чорного поясу. Ці змагання стануть черговим етапом з підготовки до міжнародних чемпіонатів, які відбудуться у 2014 році. Продовжуємо випуск. Українцям світить зниження комунальних тарифів. Уряд упевнений, що за новими цінами на газ їх вартість повинна бути нижчою. Інші українські новини у традиційному відеоогляді. Єдине про українську і про європейську команду для участі та перемоги у наступних виборах у найкоротші терміни мають намір запропонувати лідери опозиції. При цьому менш за все важливо, хто в якому кріслі сидітиме, заявив Арсеній Яценюк. Він запевнив, що між опозиційними політиками буде єдність. В Україні триває боротьба з пам'ятниками Леніну. На Одещині постамент вождеві облили чорною фарбою. На Житомирщині взагалі знесли. Скульптура стояла на території одного з навчальних закладів Бердичева. Невідомі особи повалили її за допомогою мотузки. Міліція з'ясовує обставини подій і шукає винуватців. Справу кваліфікують як хуліганство. А в київській мерії зі складського приміщення зникли документи, також нагородні медалі і пам'ятні знаки. Міліція зараз намагається знайти зловмисників і з'ясувати, скільки їх було. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Кабмін запропонував Верховній Раді вести безготівкову форму оплати проїзду в тролейбусах, трамваях та міських електричках. Відповідний проект закону був внесений до парламенту. Документом пропонується, окрім безготівкової форми оплати, вести ще й електронний проїзний документ. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє Гідрометцентр, 9 січня очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 0,2 градуси тепла. Вдень 3-5 вище нуля. У столиці вночі плюс 1, плюс 3, вдень 4-6 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.